На порядку денному позачергової сесії єдине питання – внести зміни до бюджету. Напередодні обласна рада виділила місту близько 25 мільйонів гривень на зарплати бюджетникам. Головний фінансист міста пропонує депутатам направити на ці потреби 21 мільйон 600 тисяч гривень. За рахунок решти зменшити закріплені нереальні доходи. Це потрібно, аби збалансувати бюджет. Є загроза, безперечно, нарахувати, у нас, слава Богу, з'явилася можливість нарахувати працівникам бюджетних установ заробітну плату, але не гарантії, що ми 100% розрахуємося по виплатам вже конкретно. Значить, максимально ми забезпечимо, але такої гарантії, скажімо, дати не зможемо. Зекономлені цьогоріч кошти на заробітній платі апарату управління та енергоносіях у сумі – це близько 4,5 мільйонів гривень. Наталія Джуган пропонує витратити на нагальні потреби. Серед них і закупівля вакцини для медиків, і капремонт ліфтів у лікувальних закладах. Для того, щоб ви заряджали машини швидкої допомоги, гарантовано мали можливість, скажімо, забезпечити оці додаткові виплатки. 150 тисяч до нас звернувся головний розпорядник коштів, і виконавчий комітет підтримав таку пропозицію. Окрім цього, пані Джуган пропонує перерахувати до резервного фонду міста 300 тисяч. Зараз там усього 500 гривень. А ще виділити кошти на допомогу та новорічні подарунки категорійним дітям. Після нетривалого обговорення запропоновані зміни до бюджету підтримала більшість депутатів. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.